Лідери ісламської держави тікають із західної частини іракського Мосула. Командувач федеральної поліції Іраку заявив, що терористи полишають місто у стані шоку, розгубленості і поразки. При цьому деякі бойовики ІДІЛу намагаються чинити опір, збираючись окремими групами. Нагадаю, наступ іракської армії на контрольований терористами західний Мосул почався 10 днів тому. У цій частині міста близько 700 тисяч жителів, серед них багато дітей і літніх людей. За даними ООН, лише в останні дні місто залишили близько 8 тисяч жителів.